Усе у кошик і до столу. На площі ринок стартував традиційний великодній ярмарок. В особливій пошані серед покупців – головний атрибут кошика – паски. А їх тут на будь-який смак та вибір. Від традиційно оформлених до декорованих вручну та випечених за бабусиними рецептами. Ціни на маленькі пасочки стартують від 10 гривень. Середні – до півсотні, а великі – 65. Це якщо звичайні. За розписані правлять більше. А ще вартість залежить і від самого тіста. Це сирна пасочка, це сирне тісто. Ну, от попробуйте, вона 400 грамів, вона виглядає маленька, але вона 400 грамів, бо тісто сам сир, він сам важкий. Тут курага, тут з ізюмом, тут є без ізюму, бо люди є такі покупці, які не люблять з ізюму, значить є без ізюму. Ми стараємося до кожного покупця підійти індивідуально. Кожні люди на Пасху зараз щось хочуть гарне, красиве, навіть і дорожче, але щоб воно було. І вигляд гарний мав. Ну і смачна, звичайно, що у нас смачна. Вибрати є з чого і у м'ясних наметах. Тут і духмяні, домашні ковбаски, і улюблена багатьма підчеревина, і навіть рулети із сухофруктами. Ціни, запевняють продавці, доступні. Кільце ковбаси у середньому 100-130 гривень. Є печена продукція, є копчена, є курячий рулет смачний, є свиний рулет з чорносливом, є рулет свиний, балик, копчений, кореючка печена, яблучко, шинка печена, також є ковбаси до кошика, дуже смачні, доступні. Так. Ми від виробника, ми ціни високі не ставили. Ще одна стаття витрат – кошик. За найменший доведеться викласти близько сотні гривень. Більші вартуватимуть у середньому до 600. І це без прикрас. А ось декоровані кошики обійдуться ще дорожче. Ціна на найменші, оздоблені квітковими композиціями, стартує від 300. Є тут і справжні мистецькі витвори – сірі, зелені, ба навіть чорні, прикрашені півниками та пір'ячком. Такі вартують в середньому 5-7 сотень. Бо ручна робота. За один день я робила 3 кошики. Це фактично заїжджала зранку, ввечері виїжджала з майстерні. Тобто досить багато часу, 2-3 години, поки це все складеться так, щоб було гарно. Я просто люблю робити іменно в традиційний пасхальник, щоб було багато пір'ячка, яйця, співниками. Іменно це моя фішка, такі традиційні пасхальні прикраси. Менше квітів, більше отакого. Покупців нині і справді не бракує. Хтось лише прицінюється, інші вже встигли скупитися. Кажуть, цьогоріч великодній кошик суттєво спустошує гаманець. Не менше, як 1000 гривень. Не менше. Доведеться викласти. Так, якщо не більше. Але хто залежить, що поставить. Ціни, як всюди. Дорого, звісно, але трохи скупився. Ще не скупився, але підрахуємо десь приблизно десь до 700 гривень буде. Трошки здорожчало. Пасха подорожчала і ковбаса тут. Трошки здорожчало. Мусить бути, інакше не є. То є Пасха і мусить це обов'язково бути. На прилавках продукція виключно місцевих виробників, адже цього разу традиційний передпасхальний ярмарок співпав із проведенням акції. Купуємо франківське, даємо роботу івано-франківцям. Наші підприємці мають можливість на цій ярмарці показати, що вони вміють виробляти, презентувати свою продукцію, познайомитися з цією продукцією мешканців та гостей нашого міста. А в свою чергу мешканці та гості міста мають можливість придбати продукцію трохи дешевше, тому що тут ціни виробника і широкий асортимент, так що взаємна вигода. Ярмаркуватимуть у середмісті ще упродовж 2 днів. Загалом свою продукцію тут представили понад 60 підприємців. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.